У нашій студії вже з'явився Даніїл і з'явилася Анастасія. Власне, зараз ми будемо з вами говорити про ваші досягнення в танцях. Розпочинаємо з танців. Не так давно у вас відбувся фестиваль, наскільки я знаю, у Польщі. Ви брали участь там, не знаю, що привезли, чесно, зараз нам розкажете. Але, як сказала ваша тренерка-викладачка Юлія Дмитренко, що це був занадто серйозний такий фестиваль і дуже важкий. От в чому була складність і важко, в чому було? Так, дуже була у нас плідна підготовка до цих змагань. Десь півроку, тому що ми повинні були їхати ще в квітні, але через карантин переносили, і в нас було достатньо часу підготуватись. Важко було тим, що там було багато учасників з різних країн, 16 країн світу було, і для нас це був, ну, для мене великий досвід. Для Дані також, тому що з новою партнеркою. І ми там зайняли, ну, ввійшли до фіналу, і це дуже багато важко це. Так. Ну, тобто ви дійшли до фіналу, тепер потрібно ще раз їхати і показувати, вже виходити на інші. Це нам відкриває багато можливостей, так, тепер приймати участь у різних змаганнях. Угу. Дані, от, ну, Настя сказала про те, що вона новенька партнерка у тебе. Так. Тобто так. Вже на моїй пам'яті Анастасія третя партнерка? Так. Я правильно рахую, я правильно рахую. Але єдина партнерка, яка з'явилася в нашій студії, це Анастасія. Сьогодні ми маємо можливість з нею спілкуватися. Скажи, будь ласка, в тебе відразу такі з'явилися контакти з Анастасією, скажімо так, тому що це важливо, коли ти танцюєш в парі, аби відчувати одне одного, аби був комфорт врешті-решт. Звичайно. То якось одразу, можна сказати. Так. Я майже не відчув ніякого такого важкості в спілкуванні, дискомфорту, так, з нею. Ми якось одразу так знайшли спільну мову. Взагалі, а далі, що легко на контакт? Так, звичайно. В спілкуванні, в танці, взагалі, приємно, ну, працювати, взагалі немає ніякого дискомфорту, якось відразу. Зійшлися. Зійшлися. От історію, скажімо так, знайомства з Юлією Дмитренко, чому, власне, Даня розпочав свою діяльність у танцях, ми знаємо вже, так? Тобто Юля десь тебе зустріла на вулиці і сама підбігла до тебе, так? Запросила. А як у тебе, Анастасія, відбулося? Чому ти вирішила до неї приєднатися? Я була у неї студенткою, взагалі займаюся танцями вже 16 років. Вона мені після того, як я закінчила університет, запропонувала, я якось відразу вирішила, що це, ну, велика спроба також. Тобто можливість проявити себе, скажімо так, так? Ну так. Тому що ви їздите і маєте можливість таку їздити на багато приймати участь в різних фестивалях. Ми зараз говорили за Польщу, але не тільки Польща у вас була. Не тільки у вас Польща. Було от за останній час, оцей, ну, в минулий рік, 2020, був занадто важкий, і у нас були локдауни, ми були зачинені і так далі. Цьогоріч, де відкрилися вам ще двері? Де змогли себе показати свій талант? Ну, тільки в Києві був чемпіонат України, ми там зайняли друге та третє місце, а так через локдаун не було можливостей. В наступному році у нас вже є багато планів та цілей. Настя, окрім того, що ти займаєшся танцями, ти ще зараз у нас плідно навчаєшся, наскільки я знаю. Вже закінчила навчання. Вже закінчила навчання? Вже працюю. Так, вже півроку працюю. Як ти все це поєднуєш, скажи, і танці, і участь у різноманітних фестивалях, конкурсах, і тут треба ще й на роботу бігти. Так, і з друзями бачитись. Це тільки бажання і вільний час. Тому що його не так багато, але... Ну, я так розумію, що танці – це для тебе хобі, просто так, захоплення так. Твоє. Але дуже велике хобі і має велике значення це хобі також.
Дань, я хотіла би у тебе запитати, власне кажучи, танці танцями, але ти у нас ще й майстер спорту України з плавання. Для мене це була несподіванка. Скільки я з ним спілкуюся, я вже не один раз тобою спілкуюсь, Дань. Я ніколи про це не знала. Мені соромно за це, але я не знала. Скажи мені, будь ласка, от ти ще там дитиною займався? Це дуже ще маленький. Ну, танці зрозуміло, як тебе поєднала доля, там просто знайшлася Юля на вулиці. Випадково. А як з плаванням було? Тут, мабуть, здоров'я. Коли я захворів, мені лікарі порадили, що треба займатися плаванням, щоб полегшити навантаження на спину. Я почав займатися спочатку просто, щоб підтримувати себе у формі, якось про здоров'я піклуватися, а потім мене побачив, можна сказати, тренер в басейні. Він сказав, що давай я тебе потреную, я знаю, що відбувається багато змагань для таких, як ти, давай спробуєш. Ну, ось так, ось я перший раз поїхав, спробував, ну і вже... Затягнуло, так. Це якщо брати оці два пріоритети, і танці, і плавання, все ж таки колись настане той період, коли потрібно буде щось обирати. Не зможеш розмежуватися між танцями, між плаваннями, що з'явиться робота, як от у Анастасії. Що ти будеш обирати? Да, ну, над цим питанням багато думав. Чесно кажучи, і що надумав? Ще є час це подумати. Ще є час, так, але дуже часто над цим замислююсь. Хочеться як можна довше наобирати, але розумію, що колись придеться. Я буду до останнього намагатися це поєднувати, а коли вже я зрозумію, що ніяк не поєднується, придеться вибор вже щось. Свій час прийде. Да. До речі, ти сказав про те, що ти почав займатися плаванням, тому що здоров'я все ж таки. Як допомогло тобі плавання, щоб якось трошки привести себе в форму? В плані мишечної маси, так, мені стало легше. Я, завдяки плаванню тримав себе в якійсь формі. Не те, що в фізичній формі, а в якійсь моральній. Тобто я розумів, що мені є чим займатися, що я можу десь себе знайти. Якось так ось воно і пішло в мене. А щодо змагань з плавання, де ти себе проявляв? Я поки що ні в які закордонні змагання не брав участь. А в Україні я брав участь неодноразово в чемпіонаті України. Там займав перші, другі, треті місця. І коли був поменше, проводився такий турнір. Так, турнір «Повір себе» називається. З плавання там діти від 10 до 16 років приймали участь. Це саме моє перше виїзд був, ця попередня фотографія. Скільки тобі там років? Мабуть, 10. 10 років, 10 так? 10 років десь, так. Це вже наступні. Тут мені, мабуть, 13 або 12, десь так. Там вже важко сказати. А це не нещодавно я їздив у Львів. Ти знаєш, Дані, я завжди захоплююся тим, твоєю жагою до того, щоб проявляти себе, не зупинятися, будь-що йти до своєї цілі, до своєї мети, до своїх перемог. І це мотивація, до речі, всім людям, які перебувають в якихось відповідних таких обставинах. Та? Тут ти сказав про конкурс, про змагання, та? Повір в себе. Ти повірив в себе? Так. Чесно кажучи, перший раз, коли я приїхав, я злякався. Я, якщо чесно, я перший раз тоді побачив таку кількість людей, схожих на мене. Я побачив, як вони себе поводяться, вони раділи, в них там вже були друзі, вони спілкувалися між собою. І тут я приїхав перший раз, не знаючи нікого, нічого, ніяк робити. Відчував себе не зайвим, але якимось чужим в цьому середовищі. Але потім, коли вийшов на доріжку, там вже було не до цього. Там є старт і фініш, і все. Друзів знайшов? Немає. Друзів? Так, знайшов. Є знайомі, є друзі. Є з тими, з ким я спілкуюсь онлайн. Є з тими, з ким я бачусь іноді.
Давай про вибір твоєї професії. Хотіла б все ж таки запитати і докопатися до істини. Чим ти плануєш займатися? Яку професію все ж таки ти хочеш осягнути? Програміст. Програміст – це зараз професія майбутнього. Вона не потребує багато відвідувань до якихось офісів, тобто я можу працювати вдома. Це допоможе мені поєднувати танці з плаванням. Також це гарно оплачувана робота. І мені завжди це було цікаво з дитинства. Я захоплювався іграми комп'ютерними, цікавився комп'ютером, як він працює, чому він так працює. Тобто все це пішло з дитинства. Я вже навіть коли був в школі, в початковому класі, 5, там, я вже знав, ким я буду, мабуть, куди я піду, чим буду навчатися. Розумієш, людина в 5 класі, от зараз, та, ми з Настею просто між собою говоримо, вже розуміла, ким вона хоче бути. Ну це, я не знаю, я таких людей просто одиниці. Я не знала, наприклад, в 5 класі, ким я маю бути, розумієш? Так. Настя, ми можемо відкрити карти врешті-решт і сказати людям, ким ти працюєш? Так. Ну. Так, я працюю в поліції. Ти працюєш в поліції? Так, я поліцейський, так. Тобі подобається твоя діяльність і твоя робота. І в чому вона, до речі, заключається? Ну, поліцейський, ми звикли, що це гарна дівчинка, яка їздить в рейди, да, на автівці, десь там зупиняє якихось зловмисників, ловить і так, так далі. Так? Це так відбувається? Так. І в чому, ну, є, знаєш, є не тільки прекрасне щось в цій професії, та але не... є й свої складнощі. Є свої складнощі. От про них я би хотіла поговорити. Все ж таки, це небезпечна професія. Ти це розумієш, так, прекрасно. Я розуміла. В чому полягає небезпека? Чи були у тебе такі ситуації реально небезпечні? Так, звичайно, багато бувало таких виїздів, тому що не все так спокійно, як кажеться. Навіть буває, ви самі часто бачите, у нас багато ДТП по вулицях, пішоходів багато у нас збиває. Цим є складності. Також бувають конфліктні громадяни. Це угу. Теж потрібно знаходити з ними спільну мову, тому що... Я от знаю, якраз що часто з ними доводиться поліцейським приїжджати на виклики такого роду, як там побутова сімейна сварка. І ти так траплялись такі випадки, так, коли дружина з чоловіком щось вони там б'ють горщики, а поліція має в це втрутитися і врегулювати цей процес. Тобто, але вони один одного захищають. Вони вже одне одного захищаються, і так, поліція вже зайва, так? Випихають за двері. Так, коли ми приїжджаємо вже. Ну, от у тебе така поважна досить професія. Я все ж таки хочу розібратися з цим моментом, як все ж таки танці, як танці. У тебе така серйозна професія. Ти завжди повинна працювати і бути, скажімо так, серйозною. Тут ти виходиш на паркет, вся така яскрава, вся така чарівна. Ну, танці – це також серйозно, але, ну, для мене це розслаблення. Є паркет, музика, партнери, все, більш нічого не потрібно. І там емоції вже самі йдуть в хід. І там немає ніякої серйозності в танці. Скільки років, до речі, ти займаєшся танцями? 16. 16 років. До цього моменту, до Даніїла, ти і сольно виступала, чи у тебе був партнер, тобто ви працювали з партнером в спортивно-бальних танцях. Як, власне, ти працювала? Так, бувало і сольно працювала, тому що не завжди бувають партнери, не всі йдуть займатися танцями, і потім був партнер. Але після того, як пішла навчатися в університет, то я закінчила танці, ну і партнер також пішов, то не було часу вже займатися танцями. Угу. А після універу з'явилась така можливість. Угу.
хто це зараз мені проясніть. Ми зараз бачимо відео на нашому екрані. Що це було? Це чемпіонат Польщі. В Польщі, Україна. Так? Ні, це Україна. Це Україна. Да. Ритми Києва, тобто це Україна. Це не так давно було чи давно вже? Це було десь... Весна. Ну, тобто не в цьому році, це 100%. В квітні було. Так, не в цьому році. Найвищі ваші нагороди, от які ви здобували разом. Настя і Даня. От яку нагороду ви отримали за свою спільну працю найвищу і найціннішу для вас на сьогоднішній момент? Чи ще все попереду? Це все попереду. Найвище – це тільки досвід і велике бажання далі йти до своїх цілей. Оце найвища нагорода. Дивіться, коли ви приїжджаєте на такого роду фестивалі, там, де багато учасників з різних куточків світу навіть з'їжджаються, так? А всі, звичайно ж, налаштовані на перемогу ніяк по-іншому. В цей момент, але ніхто не бачить хвилювання. Ви виходите на паркет і всі бачать яскраву картинку, як ви танцюєте. Ніхто не бачить оцих ваших емоцій. Скажіть, будь ласка, от які емоції все ж таки перед виходом на паркет, наприклад, на чемпіонаті в Польщі були? Чи... там знадобляються якісь там заспокійливі методи, там Настя Даню заспокоює, Даня Настю, ні? Так, ми перед початком друг друга заспокоюємо словами так. Все буде добре, все. Так, звичайно, є хвилювання, але коли виходиш на паркет, то вже все саме проходить. Його як і не було. Розчарування, все ж таки, чи доводилось вам, можливо, бачити розчарування в очах інших учасників? Це бувають і сльози, я знаю такі випадки, так? Бувають і сльози, і істерики, і таке інше. У вас таких випадків, до речі, не було? Ні, з іншими учасниками траплялось таке, бачили? Ні разу не бачили, навіть якщо займали не дуже хороші місця, ні разу не було. Тобто люди вміють себе тримати в руках. Тримати свій результат дуже достойно. Так. Сильні всі учасники, але з ними також було приємно спілкуватись. От як люди дуже відкриті всі, навіть на чемпіонаті Польщі дуже багато знайомств відкрилось з іншими учасниками світу. Чи завжди ви погоджуєтеся, хотіла би вас запитати, з вибором суддівської колегії? Тобто, коли вони присуджують якісь певні місця, і ви реально знаєте про те, що ні, ми могли би зайняти інше місце, краще місце, і трошки є такі моменти, коли так, ви реально не погоджуєтеся? Але рішення суддів – це є рішення суддів, його не змінити. Мабуть, вони бачать краще. Так. Тобто, це їхнє бачення і... Тут, як то кажуть, спортсмен бачить одне, але суддя інше. Але такий внутрішній дисбаланс того, що все ж таки неправильно зроблений вибір, у вас є. Я знаю, що просто ви такі дуже класні учасники і повезли тим суддям, які мають з вами справу, тому що ви не скандальні абсолютно. Але ж багато людей, які йдуть вирішувати цю проблему. Скандал навіть цього не вирішить. Нічого не поміняє і нам перше місце не поставять. Тому що це лише залишить неприємні спогади про нас. Це тільки момент розвиватись далі. Я би хотіла ще запитати у вас за тренування. Ну, Настя, ти працюєш і у тебе і знаходиться час на тренування, якщо відповідно такий чемпіонат або фестиваль, потрібно там ходити чи не кожного вечора, да, і займатися, аби відточити всі хореографічні оці моменти. У тебе, Даня, і плавання, у тебе і танці. Тобто, по часу, от скільки на тренування ви витрачаєте свого часу? 2-3 години. Там раз на тиждень, два рази на тиждень. Два рази на тиждень від вільного часу на вихідних. На вихідних. Це вихідні. Так. Тобто немає перепочинку взагалі ніякого. Ні. Взагалі ніякого. Я хочу просто зараз навіть зізнатися, що в нашій студії мало би бути
все ж таки Юля Дмитренко, але у тебе сьогодні мав би бути вихідний, такий можна сказати, так? Так. Так? Відсипний вихідний, але все ж таки ти в нашій студії. Я тобі дуже дякую за те, що для ти... Для мене це також приємно. Все ж таки прийшла. Щодо комфорту, от ми, я не дарма за це запитала, Дані, тому що я думаю, що для тебе, як і для будь-якої людини, все ж таки важливо, якою буде партнерка, наскільки вона буде теплою і дружньою, скажімо так. Тому що дружба повинна зав'язатися між людьми, і так, ти працюєш в парі. Так. Це важко. Чи завжди у тебе була дружба з тими партнерками, які у тебе були? Так, мабуть, я ніколи не вступав в конфлікти з попередніми моїми партнершами. Ми завжди були в гарних стосунках. Зараз підтримуєте якийсь зв'язок, якусь дружбу, не знаю, там поради, можливо, один одному якось даєте. Тобто є зв'язок якийсь певний, чи все ж таки все обірвано? З першою моєю партнеркою Юлею я вже давно не спілкувався, скажу чесно. А з Євою, так, ми спілкуємося деякі інколи. Єва зараз навчається, наскільки я знаю, так? Так, вона навчається зараз в Києві. В Києві? Так, в Києві вона зараз, наскільки мені відомо, останній. Коли ми з нею останній раз списувалися, вона була в Києві, здається. Так. Насть, а у тебе? Ну, ти прийшла до залу, побачила Даню, ну, там, привіт, я Даня, привіт, я Настя. І далі все пішло як по маслу, чи все ж таки були якісь такі певні моменти, коли тобі хотілося спригнути, скажімо так? Взагалі не було таких моментів. Для мене це в перший момент це партнер, і ніяких дискомфортів не було. Тренер нам ставив задачі, і ми їх виконували. Ну, взагалі, все легко йшло. Ну, от про дружбу я слухаю. Я запитала про дружбу, тобто товариські якісь відносини між вами є, та дружба так. Є. Так. Так. Складність, запитаю от зараз уже відверто, складність танців на візках. В чому вона полягає? От на твій погляд, Дані, і на твій погляд, Анастасія. На це я питання краще відповість. Ну, це не просто вийти, знаєш, з партнером і відтанцювати. Ну, ти прекрасно розумієш, про що я говорю. Тобто, в чому от складність, твоя складність як партнерки? Тут тільки складність в підтримках, в техніці. А емоційно ми тільки актори, танцори. Ну, це не складно. Це наш стиль життя. Власне, щодо підтримок, так, я бачу зараз на екрані, і які елементи ти робиш, ти можеш якось і там прилягти на Дані і так далі. Йому це все треба витримати. Тобто на твоїх плечах, ти розумієш, та? Ти несеш відповідальність несеш за нею. От реально буває такі, ну, страшно, там, не знаю, чи бувалися якісь такі моменти, коли, ну, не витримував ти фізично. У нас бували моменти і падіння, але ми навчались, і це тільки... перша спроба. Так. Воно завжди при першій спробі щось не вдасться. Не завжди якісь елементи в нас виконуються, але ми їх постійно не тренуємо і далі тільки краще. Але в мене партнер навіть дуже сильний. Ну, плаванням займається людина, так. Слухай. До речі, щодо ніколи ти не думав про те, що, ну, плаванням, танці, захоплення – це супер. Ще що-небудь потрібно. Ні, тобто цього вистачає на сьогоднішній момент тобі? Цього вистачає, мабуть, з головою, так. Ще на якесь хобі чи заняття в мене, мабуть, вже просто не вистачить. Не сила часу просто. У мене є чим займатися і є куди витрачати цей час. На третє якесь заняття я не готовий. Хочу тобі сказати, Дані, що ти дуже сильна людина. Дуже сильна і прекрасна людина, людина, яка розуміє, чого вона варта, що вона хоче в цьому світі. Але все ж таки без підтримки рідних, напевно, не обійшлося. Вони тебе просовували сюди там і в танці, іди, Дані, да, тому що да, ти сумнівався спочатку, йти тобі чи не йти тобі. Да. Це була порада мами і тата, що все ж таки потрібно на танці, ми і повели тебе. Так, мені батько, мама сказали, що тобі треба цим зайнятися, тобі потрібно спілкуватися з людьми.
тобі потрібно чимось займатися, щоб ти знайшов себе, може ти знайдеш собі друзів, ти побачиш, що є якесь життя інше, не те, яким ти зараз жив. Тобто багато вони мені розповіли. А чим ти раніше жив? Давай так, я у тебе запитаю. Ну, я довгий час лікувався. Це забрало багато, мабуть, моїх сил. Були моменти, коли тобі вже нічого не хотілося? Так, були і не раз. Але завжди була поруч мама, папа. Не завжди мене підтримували, і це допомагало мені йти далі. Угу. Але моменти, коли мені було дійсно важко, були і не раз. Але я вийшов з цього вже давно і дуже радий, що зараз я той, хто я є зараз. Ну, давай до танців. Так, мама, тато привели, тебе показали Юлі. І що розпочалося? Відразу розпочалася якась певна репетиція, відразу розпочалися танці. Чи це були просто розмови? Ні, я прийшов до Юлії Васильівни, і спочатку я займався один. Вона мені розповіла, що це таке танці, як показала техніку. Перші наші заняття, вони були схожі просто тренування рук, тобто пластики. Якісь примітивні дуже рухи. Потім з часом почалися... Примітивні, що ти думаєш, та господи, чим вони тут займаються? Що? Чому вони мене навчили? Легкі такі рухи, які початківці займаються, просто щоб розробити руку, розробити пластику в такому плані. Потім почались рухи поважче, це проїзд на колясці. Для мене це було дуже важко, скажу чесно. Угу. Я спочатку навіть не розумів, як це так можна її розігнати, щоб повернути так швидко. А потім... Можна так повернути, що знову ж можуть бути якісь відповідні травмування, все що завгодно. Тут важко, коли ти повертаєшся разом з партнершою, щоб її просто не зацепити. Це так. Таке найголовніший страх, ти контролюєш, щоб не вийти з балансу і не засадити її. Угу. Ось. А потім на одне тренування я повернувся, і Юлія Васильівна мені представила мою першу партнерку, це Юля була тоді. Ось, ми з нею познайомилися і сказала, що потрібно рухатись далі, давай спробуємо працювати з партнершою. Угу. Ну, і... Скільки ви в парі з Юлією попрацювали? Чесно кажучи, важко відповісти. Ну, років 5 десь так, так? 3, мабуть, 4 десь так, поки вона не закінчила школу і не поїхала на навчання. Важко все ж таки тобі було емоційно важко прощатися і міняти партнерок, тому що ти звикаєш до однієї людини. Я по собі знаю, не знаю як ти, але все ж таки я звикаю до однієї людини, яка працює зі мною. Тут раз, немає цієї людини, треба працювати з кимось іншим, треба звикати вже до когось іншого, підлаштовуватись під її характер, під її думки і таке інше. Так, є таке було. А насчет того, важко, чи я це сприйняв? Мабуть, ні. Чесно кажучи, з усіма партнершами, з якими я танцював раніше, я десь якийсь момент розумів, що далі, мабуть, ми вже не будемо разом. І вони зі мною говорили, тобто ми на цей тему розмовляли. Тобто дівчата відверто говорили про те, що ми йдемо навчатися, все, так? Так, йде навчання, я просто боюсь, що я не зможу там це поєднувати з навчаннями, тому, мабуть, я не буду більше займатися. Але це не завадило нам залишитися в добрих стосунках. Угу. А під... З новою партнершою кожен раз також неважко було знайти спільну мову. Я така людина, яка, мабуть... Знайде спільну мову з ким, так? Відкрита, так. Так, тобто мені неважко почати розмову. Іноді, звичайно, важко, але це залежить від людини. Якщо я бачу, що людина йде на контакт, і з нею легко спілкуватись, то я буду такий же відкритий, емоційний. І щирий, правда? Щирий, так. Якщо я бачу, що людина не хоче спілкуватися, не хоче, то лізти в душу ніхто ж не буде. Ніхто не буде, так. Я не буду там намагатися нав'язувати себе. Так, давайте підіб'ємо певні підсумки нашої сьогоднішньої розмови. Тобто чемпіонат в Польщі зрозуміло. Він відбувся, ви потрапили до фіналу, який дав вам певний поштовх. Так. Що далі з цим поштовхом? Тобто куди ми далі крокуємо? На які змагання? Чемпіонат України. Так. Коли має відбутися і де?
В наступному році, але ще не повідомляли, так як через карантин ще невідомо, коли. Ще б хотіла запитати такий момент, який мене дуже цікавить. От коли ви їдете на будь-який фестиваль, чи кажуть вам якийсь там перелік умов, якийсь існує, от такий танок треба поставити, чи там потрібно підготувати під цю композицію танок і так далі, які певні умови є? От в Польщі, якщо коли ви були, чи ви готуєте на свій смак і на свій розсуд хореографію? На свій смак. Так, на свій смак. Є тільки чітко техніка, яка повинна бути, і все. Так. Тобто танок можна підлаштувати під будь-яку музику. Є 5 самба, румба, чача, посадобель. Тобто рухи, танець можна зробити і під цей танець музику. Ок, Даня, по напрямку хореографії давай з тобою розберемося. Що любите танцювати ви в парі? Сумба, самба, румба, що ще? Хіп-хоп, можливо. Чача. Чача, мабуть, нам легше дається. Чача. Я знаю, що багато хто з танцівників чомусь дуже полюбляють румбу танцювати. Ну, це танок кохання. Танок кохання, так. А у вас якось все навпаки. Так, чача, але румба нам також подобається. Тут нема такого якогось танця, який нам не подобався. З плаванням, добре, ми розібралися з танцями, крокуєте на чемпіонат України. З плаванням, які перспективи? Плавання. Ну ось на наступний тиждень я їду на чемпіонат України з плавання. Наступного тижня вже? Да, в неділю я від'їжджаю. Так. Куди? В Кам'янське. Угу. Це Дніпропетровськ, десь там в тій області. А перспективи, які, мабуть, вирватися на якесь міжнародне змагання, чемпіонат Європи, світу, найвищий Олімп – це Олімпійські ігри, але для цього треба постаратися. Дивіться, якщо ми говорили про хореографію, про танок, які складнощі бувають, то ми вже зрозуміли, та? А в плаванні, от які, з якими найбільшими складнощами тобі доводиться зустрічатися? Тому що ми бачимо картинку. Я бачу, якщо я не професіонал в цій сфері, та я не займаюся плаванням, ну, плавають люди. Там, хто перший приплив, той і молодець, той і перший. Так. В принципі, немає ніяких складнощів, начебто на перший погляд. Але все ж таки вони трапляються. І що це? Техніка, мабуть. В будь-якому спорті важлива техніка. Так. Якщо тільки вона в тебе погана, може бути такий день, що тебе взагалі нічого не виходить. Тобі треба все одно якось старатися через «не могу», ти пливеш або танцюєш, тобто, наверное, такі тільки складності. А плавання так, хто перший, той і переміг. Той і молодець. Той і молодець, так. Складності тільки самим собою, так. Да. Працюєш над самим собою. Через не можу, через не хочу. Так. Все ж таки доводилось танцювати, скажіть чесно? Так, бували такі моменти, приходиш на тренування. А якщо це не тренування, якщо це якісь там відповідальні змагання, ні, відповідальний не фестиваль, було. Не хочеться нічого, але мусиш. На змаганнях завжди така. На змаганнях такого немає. Заряд вже позитиву цього всього, настрої, та емоції. Так. Ти бачиш учасників, які світяться, і тобі вже хочеться, так? А на тренуваннях все ж таки буває, так? Буває інколи. Вже виснажилися всі там після роботи, після якихось певних своїх тренувань приходиш. Але так? Приходиш і працюєш. Хочеш. Після тренування вже приїжджаєш додому і такий глибокий видих і все. Та ні. Доволен сам собою після тренування. Ось так, я би сказала. Ну, тобто ти вражаєшся сама собою, коли ти це зробила через не можу і через не хочу. Ой, яка я молодець, я все-таки це зробила, так? Так. Настя, ну я так дивлюсь на тебе, що не тільки танцями єдиними і все ж таки роботою ти захоплюєшся, напевно, ще щось, якесь тебе хобі все ж таки існує, спортивний зал, наприклад. Було, але зараз немає на нього часу. Так, 5 років займалась в тренувальному залі. Зараз рік вже не займаюся, але хочу відновити. Я думаю, що обов'язково то
тобі все вдасться. Так. Я, власне кажучи, буду, можу підсумовувати нашу сьогоднішню розмову, тому що ми можемо говорити вічно про все так. на світі. Але, власне, я хочу побажати, Дані, тобі наступного тижня тільки перемоги. Дякую. Приїжджай з перемогою і вам подальших творчих успіхів. Дякую. Тримайтеся разом. Добре? Добре.